Доброго дня. Вам телефонує Житомирводоканал з приводу заборгованості за послуги водопостачання. Скажіть, будь ласка, ви зі мною можете зараз розмовляти? За вами рахується заборгованість станом на 1 лютого в сумі 4448 гривень 11 копійок. Заборгованість житомирян за послуги водоканалу за 2022 рік зросла більш ніж на 20 мільйонів гривень, каже директор підприємства Роман Ілик. На 1 січня 2022 року заборгованість становила 51 мільйон гривень населення, а на 1 січня 2023 року населення вже винно 73 мільйони гривень Житомирводоканалу. От, за ці кошти ми могли б зробити і реконструкції, і покращити і якість води, і водопостачання, і більш якісно, скажімо так, усувати затори каналізації. Наприклад, є будинок Помалікова, 16. От житловий будинок, всі разом мешканці винні майже півмільйона гривень. 250 мільйонів гривень заборгували станом на кінець лютого 2023 року мешканці підприємства «Житомиртеплокомуненерго». Заборгованість 250 мільйонів – це не заборгованість за рік, вона накопичилась за найближчі, скажімо, роки. Близько 160 абонентів, які близько 10 років жодного платежу не виконали. На сьогоднішній день найбільший борг за теплопостачання – складає 185 тисяч гривень. На власників квартир, які мають найбільші суми заборгованості, комунальні підприємства подають позови до суду. Передаються заборгованість суди виграються, передаються виконавчу службу. На сьогодні підприємство почало працювати з приватними виконавцями, що значно посилило, так сказати, роботу з боржниками і відшкодування в примусовому порядку цієї заборгованості. Ми б хотіли все-таки попередити населення, яке з нами не розрахувалось. Нам не залишиться інших шляхів, як звернутися до колекторських компаній для того, щоб вони працювали з боржниками. Житомирський міський голова Сергій Сухомлин 1 березня на засіданні міськвиконкому запропонував скласти реєстр боржників і, дотримуючись законодавства, передати їх житло військовослужбовцям, внутрішньо переміщеним особам та людям з інвалідністю. Є абоненти, клієнти, які не платять там на протязі багатьох років. І може абсолютно скластися така ситуація, що там людина померла, немає родичів, і квартира стоїть, а ми навіть про це не знаємо. Бо ми чекаємо, витрачаємо кошти на судовий збір, і це величезна також стаття затрати з боку наших комунальних підприємств. Просто взяти, накласти реєстри оцих боржників водоканалу, теплокомуненерго, подивитися і от точково через службу нашої реєстрації перевірити. Бо от за 22-й рік ми знайшли дві квартири, нема кому було вступити в спадщину. Такі ситуації бувають. Є квартири навіть приватизовані, які ніяких власників немає. Ситуація абсолютно різна. І навколо от таких квартир дуже багато чорних ріелторів. Адвокат Роман Гуртовенко каже, що законним шляхом вилучити квартири неплатників за комунальні послуги неможливо. Щоб виконати такі ініціативи, потрібно переписати закони, переписати закон про виконавче провадження, переписати положення про проведення електронних торгів. Всі на світі законодавчі акти, які регламентують порядок виконання рішень. Леонід Харшан, Ігор Грач, Суспільне новини, Житомир.